Нема ніяких таких проблем, пов'язаних з війною. Тобто, чи був у вас штаб в філармонії, чи є укриття, як зараз проходять концерти, і чи є місце для того, для укриттів? В Сполучених Штатах Америки можна не тільки чути Львівський симфонічний оркестр і українську музику, а також бачити українське сучасне візуальне мистецтво. За цей час біля 30 автомобілів різних модифікацій, це були і швидкі допомоги, і реанімаційні автомобілі, і різні джипи, переправлені на схід, власне, силами того волонтерського центру, це вже багато про що говорить. Це проект «Живий Львів. Наша локація. Твоє місто. Наші розмови про твоє сьогодення». Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в мене в гостях Володимир Сивохіб, генеральний директор Львівської національної філармонії. Вітаю вас! Доброго дня! Варто взагалі почати з того, як функціонує філармонія під час війни. Цікаве питання, доречне питання. Буду відповідати символічно. Ми сидимо на розі площі Ринок. Саме на цьому місці, 22 березня цього року, коли щодня були повітряні тривоги, коли вся наша діяльність, практично вся наша життєдіяльність була зупинена. Ми жили зовсім іншими думками, але ми розуміли, що музи не можуть так довго мовчати. І саме на цьому місці, 22 березня, ми дали наш перший філармонійний концерт. Цей концерт був присвячений ювілею класика нашої української музики Миколи Віталійовича Лисенка. Вже саме 22 березня, його день народження, і йому в цей день було 180 років. Це якесь історичне дежавю. Лисенка ми любили протягом його життя. І саме Львів тут у 1903 році приймав його, будучи під Австро-Угорщиною, але український мистецький Львів приймав вже тоді класика музики Миколи Лисенка, вшановував його. І як таким своїм своєрідним вислідом його візиту в Галичину, його візитом у Львів, згодом щойно заснований Вищий музичний інститут став носити ім'я Миколи Лисенка, а зараз це є Музична академія національна імені Миколи Лисенка. А в родині знаного фольклориста Філарета Колеси народився син, якого назвали Миколою Колесою, в честь Миколи Лисенка. Це той наш славний львівський композитор Микола Колеса, який прожив понад 100 літ. У 1942 році, коли Львів був під фашистською окупацією, це також своєрідне дежавю, Лисенкові було 100 років. І уявіть собі, вся українська Галичина, всі українські митці, хорові колективи вшановували цей ювілей, незважаючи на німецькі прапори, незважаючи на окупацію, але Лисенкові був присвячений великий хоровий конкурс. І ось нове дежавю, 2022 рік, Лисенкові 180 років, війна, повітряні тривоги, неспокій. І ми саме в цей день почали наш новий воєнний мистецький сезон. Тобто філармонія зараз повністю функціонує, нема ніяких таких проблем, пов'язаних з війною, тобто чи був у вас штаб в філармонії, чи є укриття, як зараз проходять концерти і чи є місце для того, для укриттів? Так, ряд проблем, звичайно, був, який поступово вирішувався. Досі в нас в філармонії працює великий гуманітарний штаб. Враховуючи, що в нас є велике фойє, є великий концертний зал, який ми повністю зараз не задіюємо. Зрештою, ми його не задіювали вже останні два роки, оскільки обмеження пандемії, ковідні обмеження встановили дозволену кількість відвідувачів. Тоді вона була не більше 200 людей. Зараз, враховуючи можливість нашого укриття, воно у нас є під філармонією, ми можемо приймати не більше 160 людей. І тому вивільнені площі в фойє, в концертному залі ми використовуємо під гуманітарний хаб. У нас працюють медики, які активно постачають на схід України необхідне медичне обладнання. Перерви у роботі філармонії були чи не було? І взагалі як пройшло літо?
Ну, власне, перша перерва була з 24 лютого до середини березня, але вже від середини березня ми розуміли, що ми повинні відновлюватись. Перше, що ми робили, це ми упорядкували нашу нотну бібліотеку, ми її оцифрували, оскільки був, залишається і є зараз великий запит на виконання української музики, і ми щодня ці запити задовільняємо, власне, надаючи в електронному варіанті твори української музики. 120 років цього року академічного симфонічного оркестру та загалом, я так розумію, структурі філармонії. Як цьогоріч будете відзначати? Це буде 27 вересня, правильно? Так, це дуже важлива для нас історична дата. Насправді ми до неї готувалися кілька років, розуміючи, 120-річчя цієї філармонії, в першу чергу Львівського симфонічного оркестру, пропустити не можна. Дійсно, в 1902 році тоді в театрі графа Скарбика, теперішній це театр імені, драматичний театр імені Марії Зеньковецької, розпочався перший симфонічний сезон. Очевидно, це не був, якщо говорити історично правдиво, це не був український симфонічний оркестр, це був Львівський симфонічний оркестр, який в своєму складі згуртував в основному чеських і польських музикантів. Але українська музика частково завжди була в репертуарі цього оркестру. Він не функціонував весь час, оскільки були історичні різні події, Перша світова, економічні кризи були. Але цей оркестр завжди відновлював свою діяльність. Активним він був вже в 30-ті роки. І від 39-го року він став постійним Львівським симфонічним оркестром. Зараз ми розробляли з минулого року ряд заходів, які ми хотіли втілити. Це і сувеніри, це і промоція, це і книга про оркестр, це і пошиття костюмів, це розроблення гастрольних планів як в Україні, так і за кордоном. І багато всього, запрошення знаменитих солістів, зрештою побудова ювілейного сезону. Зараз мусимо констатувати, що багато чого з того нам не вдалося, оскільки ми не можемо пишно святкувати, не можемо витрачати бюджетні кошти, бо є абсолютно інші запити. До нас зараз мало хто може приїхати, ось тільки по одному іноземцю приїжджають, тому що дуже складно добратися до Львова, а зрештою це залишається небезпечно. Але тим не менш, 27-го вересня великий гала-концерт в Львівській національній філармонії відбудеться. На сцені буде оркестр, буде ювіляр, будуть запрошені солісти, буде запрошений наш головний диригент Теодор Кухар. І дещо з того, що ми планували, все-таки відбудеться. Буде свято, будуть подарунки, сувеніри, зрештою буде видана книга про оркестр. Відбудеться згодом один з важливіших запланованих мистецьких заходів, який такий відбудеться в рамках 120-річчя, це двомісячне турне Львівського симфонічного оркестру до Сполучених Штатів Америки. Це буде січень, це буде лютий, і, зокрема, 15 лютого вперше відбудеться виступ симфонічного оркестру в Нью-Йорку в знаменитому Карнегі-Голу. Ого! Тобто це будуть такі довготривалі гастролі? Так, саме так. Саме 27-го. Чи будуть ще якісь запрошені гості? І чи, знову ж таки, обмежена кількість людей, я так розумію, можливо, це буде розтягнуто на декілька днів чи ні? Ні, це буде один вечір, звичайний класичний концерт класичної симфонічної музики. Саме в цей вечір прозвучить вперше за 100 років українське каприччо нашого львівського композитора Станіслава Людкевича. Що цікаво, воно звучало 100 років назад в першому симфонічному сезоні нашого оркестру. Після того твір практично майже був втрачений, але ось зараз його рукопис ми віднайшли в музеї Людкевича, за що, зрештою, дирекції музею дякуємо, що вони дали нам можливість цей твір відреставрувати, і зараз він буде виконуватись. Приїде на цей концерт зі Сполучених Штатів Америки диригент Теодор Кухар, який має, зрештою, львівське коріння. І запросили ми на цей концерт знаменитого українського скрипаля Дмитра Ткаченка, який виконає скрипковий концерт Євгена Станковича, нашого великого приятеля. І, зрештою, саме в ці дні Євген Станкович буде святкувати своє 80-річчя. І ми так собі придумали. 120 ювілей, 80 ювілей. Виходить гарна цифра 200. Ми вже з вами поговорили про гастролі США. Я так розумію, що ще й найближчим часом плануються гастролі в інші країни. Тобто це, я знаю, Польща і Німеччина.
Насправді ми вже від кінця квітня активно відновили свою гастрольну діяльність. І Академічний симфонічний оркестр, і симфонічний оркестр «Інсо Львів», і камерний оркестр «Віртуози Львова» квітень, травень, червень активно гастролювали. Це була Німеччина, це була Польща багато разів, це була Швейцарія. «Інсо Львів» навіть злітав в Грузію, де виступав з Ніно Катамадзе. І після того Ніно Катамадзе двічі в червні і на День Незалежності в серпні виступала в нашій філармонії. І що дуже важливо, це були благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. Зараз, буквально сьогодні, після обіду, я з частиною оркестру їду в Польщу на фестиваль на кілька днів, а через кілька днів симфонічний оркестр їде в Німеччину на гастролі, віртуози Львова також їдуть в Польщу, оркестр «Інсо Львів» готується до поїздки в Туреччину. Тобто це активне концертне життя за кордоном в нас є постійним. Воно буде до Нового року. На Новий рік ми готуємо з кілька країн – Швейцарію, Польщу, Німеччину – з традиційними гала, штраус, новорічними концертами. Тобто ту свою роботу гастрольну ми виконуємо, як завжди. Можливо, тут чимось різниця гастролі до війни і під час війни, не знаю, в якихось певних моментах? Я не знаю, в чому приклад. Я вас розумію. Момент перший – це момент емоційний. Якщо до війни, до пандемії, ми просто їхали, робили свою роботу. Зараз, очевидно, ми також на професійному рівні робимо свою роботу. Але ми відчуваємо, з яким пієтетом ставиться до нас публіка. Вона нас не жаліє, але вона нас розуміє, вона нас підтримує, вона нас ентузіастично підтримує. І, звичайно, тим показує, як насправді весь світ, Європа переживає за Україну. Інший надзвичайно важливий момент – нас просять, не то, що дозволяють, нас просять грати в кожній програмі українську музику. Раніше репертуар був на замовлення, якщо замовник казав, ось граємо тільки Штрауса, граємо тільки Штрауса. Як граємо класичну там, музику Бетховена, граємо Бетховена. Зараз поруч з тими завжди ставимо українську класику того ж Миколи Лисенка, чи Бориса Лятушинського, чи наших сучасників, як Мирослав Скорик, чи Євген Станкович. І кількість глядачів в залах побільшала? Значно побільшала? В Європі це завжди, як правило, аншлаг. Гаразд. Проект «Бачити і чути Україну». Що це за проект і в чому його суть? Це проект тісно пов'язаний з нашою гастрольною поїздкою до Сполучених Штатів Америки. Але маючи хороші контакти з митцями, зрештою познайомившись з діяльністю фонду Козицького, артистичного фонду, який підтримує в першу чергу митців-художників, ми знайшли спільний знаменник, що в Сполучених Штатах Америки можна не тільки чути Львівський симфонічний оркестр і українську музику, а також бачити українське сучасне візуальне мистецтво. Ми знайшли цю точку дотику, і ми спільно вирішили, що практично в кожній локації, де в ці два місяці буде відбуватися концерт, чи це знамениті зали університетів, чи це великі костели, чи це, зрештою, такі зали, як Карнекі Гол, обов'язково буде відбуватись невелика презентація, невелика виставка українських художників. Досить гарно. І ще скажіть, будь ласка, от співпраця філармонії з музикантами в період війни. Чи йдуть більше музиканти зараз на контакти? Можливо, допомагають, більше проявляють бажання допомагати розвиватися філармонії в таких умовах? Приїжджають сюди або обміни і тому подібне? В першу чергу, я думаю, ваше питання стосується українських музикантів. Українських і закордонних музикантів. Почну про українських. Перші дні війни, з чим ми стикнулись, ми приймали наших колег з Києва, з Харкова, з Маріуполя, з інших міст, які просто не розуміли, не знали, що робиться, але тут у Львові це була їхня перша зупинка, де вони знаходили якийсь душевний спокій. Ми допомагали їм поселитись. Потім вони приходили в філармонію займатися. Потім вже, коли ось наша концертна діяльність почала в кінці березня відновлюватись, саме з ними ми почали перші камерні проекти. Спочатку навіть без глядачів, але вже пандемія нас навчила робити прямі онлайн-трансляції. І, власне, з кінця березня став йти проект «Музи не мовчать». Це концерти, які транслювались прямо в YouTube.
Вже у квітні, в травні ці концерти відбувалися з публікою, але завжди гостями цих концертів були, власне, хороші солісти, які тут зупинялися. Українські музиканти також? Це українські, так. Вже в травні, коли ми почали готувати наш традиційний фестиваль «Віртуози», адже саме в травні, в червні, в липні наші всі фестивалі, які ми проводили до війни, таке відбулися. І ось в травні ми зрозуміли, ну все-таки фестиваль міжнародний, і ми шукали, хто б до нас приїхав. І насправді, незважаючи на всю проблематику, що довгі черги на кордоні в автобусі, або треба на пішу переходити, або знову ж таки шукати інші варіанти, ми мали гостей наших друзів з Франції, з Польщі, з Німеччини, з Швейцарії. І ось так протягом червня, протягом липня, протягом серпня до нас потрошку завжди хтось приїздив. Щойно сьогодні ввечері ми будемо завершувати фестиваль «Великі творці», присвячений польським композиторам Роману Палєстеру, Шимановському, а також нашим композиторам Людкевичу, Лятушинському. Ми також мали доволі велику делегацію з Польщі. Це прекрасна флейтистка, віолончеліст, піаністи, з якими ми провели прекрасні 4 філармонійні концерти. Це означає, що наш мистецький фронт, наш культурний фронт, він залишився доволі активним, і наші партнери, наші приятелі з багатьох країн знаходять можливість сюди приїхати. І це насправді є велика підтримка для нас, і це є великий знак солідарності бути разом з нами в цей складний час. Ми поговорили вже про таку творчу діяльність, хотів би ще зачепити благодійну діяльність філармонії. Чи ведете ви якусь благодійну діяльність? Так, очевидно, наш волонтерський центр, який діє в філармонії, який очолює моя заступниця, знана громадська діячка Іоланта Пришляк, за ці півроку зробив колосальну роботу. Це не вимірюється тоннами, це не вимірюється мільйонами, але якщо я скажу, що навіть за цей час біля 30 автомобілів різних модифікацій, це були і швидкі допомоги, і реанімаційні автомобілі, і різні джипи, переправлені на схід, власне, силами того волонтерського центру, це вже багато про що говорить. Окрім цього, у нас було ряд мистецьких подій, починаючи від фестивалю «Віртуози», коли ми оголошували, що весь збір, адже квитки ми все-таки продаємо, що весь збір квитків буде перераховуватись на потреби Збройних сил України. Так і відбувалося під час фестивалю, під час маратону пам'яті Василя Сліпака, який ми проводимо щорічно 28-29 червня, в день його трагічної загибелі. І також це були заходи «Василь Сліпак для перемоги». Згодом згадані вже мною благодійні концерти Ніно Катамадзе, благодійний виступ знаного українського виконавця старовинних історичних пісень Тараса Компаніченка з Києва, який виступав у нас на фестивалі давньої музики, а насправді його відрядили з війська на 2 дні, оскільки він зараз служить. І також весь збір з його концерту пішов на потреби його частини, в якій він служить. Окрім того, як тільки війна почалась, а ми ще були на ходу, мені завжди вважалося, що філармонія повинна мати якийсь запас міцності, в тому числі і в грошовому еквіваленті. І коли ми розуміли, ось почалась війна, біда, дирекція філармонії прийняла рішення, практично все, що у нас було на рахунку, а це не десятки, а сотні тисяч, також перерахувати на потреби Збройних сил України. Не буду зараз фантазувати, сумувати, підсумовувати, вірніше, але за ці півроку, я думаю, не одну сотню тисяч гривень ми перерахували на ці благодійні потреби. І таке крайнє питання, чи знаходять люди час для культури і музики? Ви знаєте, це, з одного боку, вічне питання. Воно дуже вічне, дуже філософське. Вічна потреба. Є дві крайності в нашому житті. Або ми не знаходимо часу ні на що, чим ми себе оправдовуємо, так? Або ми все-таки знаходимо час. Завжди знаходяться люди, які знаходять на це час. Я можу відповісти по-іншому. За ці 2,5 роки в філармонії абсолютно змінилась аудиторія.
Спочатку це були проблеми, викликані пандемією, зараз це проблеми, викликані війною. Адже багато наших друзів, колег, меломанів просто виїхали, і вони ще не налагодили свого нормального побуту. Але Львів прийняв зовсім багато зовсім інших людей. Хай це будуть інші люди ментальні, це будуть інші люди з інших регіонів, але в них є потреба і в них є час приходити у філармонію. І ми насправді дуже тішимось, коли ці люди до нас приходять. Що ж, Володимир Савихіп, генеральний директор Львівської національної філармонії, я дякую вам. Дякую вам, дуже приємно.